Нещодавно у Бродах вшанували День Успіння Пресвятої Богородиці. Більше інформації про цей день у наступному сюжеті. Щорічно в кінці літа християни відзначають Успіння Пресвятої Богородиці. Цього дня церква згадує кончину Богородиці та її перехід до Царства Небесного. Це свято вважається одним із 20 найважливіших дат у церковному календарі. Для підготовки до Успіння віруючі дотримуються досить суворого Успенського посту. Знаєте, свято, бажаю кожен із нас, що ми не тільки сьогодні, але кожнодневно і дивніше, дочекаючи слідуючого року Успіння Божої Матері, ми завжди мали на устах ту щиру молитву, переповнені серця надії, а саме головне творення тих добрих діл, а саме головне, Господь каже, блажені ті, що слухають Слово Боже, але ще й заховують його. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як і будь-яке християнське свято, на Успіння віруючі відвідують церковну службу. Відтак, у храмах міста Броди відбулося вшанування Успіння Пресвятої Богородиці. Цього ж дня наша знімальна група побувала у церкві Різдва Пресвятої Богородиці та храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди. У церкві ставлять свічку і моляться за здоров'я усіх близьких. Батьки моляться до Богоматері про благословення дітей. У цей день заборонено грати весілля, носити старе і брудне взуття, важко працювати, сваритися та ображатися, ходити босоніж. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».